Величезне звалище у центрі міста. У Харкові правоохоронці виявили полігон відходів. На територію колишнього заводу протягом 3 років за гроші скидали будівельний та інший непотріб. Чому смітник не помічали раніше? Світлана Шикара дізнавалася. Незаконне сміттєзвалище площею у 8 гектарів знайшли за якихось 7 кілометрів від центра Харкова. Цілі гори непотребу. Тут і будівельне сміття, залізяча, нерозпроданий секонд-хенд, папір, скло, пластик. Усе це на величезній території рівномірно утрамбовували спецтехнікою. Колись це була територія заводу «Серп і молот». На початку 2000-х підприємство розвалилося, землю спочатку віддали в оренду під будівництво торговельного центру. Рік тому повернули у власність громади. Та фактично, кажуть місцеві жителі, сюди майже 3 роки вдень і вночі звозять сміття. Крази. Вот эти полностью окруженные мусором. Вот, а тут уже дороги вообще выбили, попадают в дырку. Дом уже просто трещины пошли. Жутко. Люди, которые на 3-м этаже и туда выходят, они говорят, у нас кровати все трясутся. Люди не відкривають вікна та побоюються, що на звалищі можуть складати небезпечні відходи. Там з тої сторони просто кошмар. Окна, я не знаю, пелена. Опять же, що вони туди викидують, неізвісно. Может, ртуть, может, еще что. Центр города, Московский проспект, ветер поднялся, туда, здесь детские сады, там школа. Ну, как тут жить? Чернобыль. Активісти ще влітку звернулися до екологів з проханням закрити полігон. Отримав відмову, вони ссилались на те, що я не встановив, як активіст, правозахисник не встановив осіб, які саме тут вивозили сміття, тому вони не можуть нічого зробити. Від серпня за сміттєзвалищем стежили правоохоронці. Розповідають, тут був облаштований пропускний пункт. З водіїв за кожну машину з відходами брали плату. Хтось навіть каже 50 гривень, хтось каже 400 гривень. Якщо дуже приблизно порахувати, заїжджало щодня теж за різними підрахунками від 40 до 100 автомобілів, то ну, бюджет міста, який би мав би отримувати кошти так, від офіційної утилізації, недоотримував від 60 тисяч гривень щодня. Із п'ятниці на сміттєзвалище заїхати не можна. Поліція охороняє вхід. Бульдозери, які тут працювали, арештовано. Правоохоронці розслідують справу за 2 статтями – самозахоплення території та забруднення ділянки. У прокуратурі кажуть, дадуть правову оцінку не лише діям організаторів полігону, а й бездіяльності представників міськради, у яких під боком роками працювало нелегальне звалище. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків».